І зараз до ефіру долучається Андрій Юсов, представник головного управління розвідки. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, вибухи дронів у Москві. Який урок можна отримати з цих подій? Якщо якась держава нападає на іншу державу невмотивовано, не спровоковано і оголошує геноцидну війну, то ані її еліти, ані її населення цих територій не мають дивуватися, що війна приходить не тільки до тих, на кого напали, але, власне, і загарбників. На всі території, але насамперед мова йде про всі об'єкти, які стосуються інфраструктури загарбників, які беруть участь безпосередньо в цих нападах на Україну, в цьому геноциді українського народу. Угу. Не оголошуй іншому СВО, бо сам в нього попадеш. Приблизно так. Так? Скажіть, будь ласка, от українська ППО, і ми це знаємо, ми це бачимо чи не щоночі, це теж правда. Зараз вона відбиває, напевно, більшість повітряних цілей під час російських атак. А в мене таке питання, а на вашу думку, а де славнозвісне ППО цієї другої армії світу? Чи Москва взагалі для них не має великого значення? Ну а що тоді захищено в Росії? Що, бункер Путіна лише і все? Ну, тут важко сказати. Можливо, вони дотримуються, наприклад, концепції Кутузова, двічі пораненого. Кутузова, який колись сказав, для того, щоб врятувати Росію, треба спалити Москву. Ну, можливо, частина їхнього воєнно-політичного керівництва саме цим керується, коли розсереджують свої сили і засоби, в тому числі і засоби протиповітряної оборони, і радіоелектронної боротьби, не для того, щоб захищати власну територію, тим більше столицю, а для того, щоб, наприклад, концентрувати їх на тимчасово окупованих українських територіях. Угу. І зрозуміло, що таке розсередження, воно робить вразливим для різного роду інцидентів російську столицю на болотах. Угу. Звісно, ми з вами можемо лише припускати, але чи могли би ви поділитися своїм баченням щодо цілей таких атак? Ну, оскільки великих руйнувань вони не призвели до них, ну, чи нелогічно припустити, що, наприклад, метою атак були не руйнування, як такі? Давайте аналізувати з вами не цілі, а наслідки. Так. Ось, власне, що побачив цілий світ? Що режим Путіна і путінська Росія не спроможна захистити власну територію, власну столицю і навіть об'єкти, які пов'язані з їхнім російським сектором безпеки і оборони. Що є надзвичайно велика антиреклама для Росії як потенційного постачальника і продавця озброєнь, насамперед систем протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби. Ну, я думаю, що після останніх подій їхня вартість умовно на міжнародному ринку озброєнь ну, значно впала і похитнулася. Навряд чи після такої реклами хтось захоче щось купувати у рашистів. Ну і, звичайно, для рашистського бізнесу прийшло прозріння і усвідомлення, ну, принаймні, для його частини точно, яке знаходиться там неподалік від рашистських міністерств, відомств і органів, пов'язані з ГРУ, ГШ, наприклад, і ФСБ, що виявляється, режим Путіна веде всю Росію, а не тільки себе, і в тому числі російський бізнес і економіку, власне, до тупика і колапсу. І от, власне, на цьому тлі, через накопичення оцих ефектів розуміння і прозріння, чи можливі, на вашу думку, політичні наслідки? Тобто, чи здатна дестабілізація ситуації загострити конфлікт у владі РФ? Це завжди дуже комплексний процес, який складається одночасно і синхронно з багатьох подій. І на лінії фронту, і внутрішньополітичні на території самої Московії, яка зараз називається Російською Федерацією, і зовнішньополітична, геополітична ситуація. Безумовно, це все впливає і створює передумови для подальшої трансформації так званої Російської Федерації. Угу. І ще одне питання, не пов'язане з попередньою темою, хочу вам поставити. Це про те, чи є в таких умовах комунікація з ворогом щодо обміну полоненими і як триває процес, якщо він є? Україна докладає і докладатиме усіх зусиль для того, щоб повернути кожного українця, захисника і цивільного додому. Кожного з тих, хто незаконно утримується рашистами в полоні чи в інших умовах. І попри всі складнощі, діалог стосовно повернення додому наших полонених і незаконно утримуваних цивільних осіб триває.
І ми вже бачили за період повномасштабного вторгнення серйозні результати в неймовірних умовах, тому що в період гострої фази війни подібні речі зазвичай взагалі в світовій історії не відбуваються. Україна показує, що здатна повертати своїх і буде повертати далі, поки не повернеться кожен. Пане Андрію, вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу дякую роботу. Вам. Дякую вам. Це Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки України. Дякую.